Російські загарбники призначили нових сенаторів окупованого Криму. Як повідомляє так званий гауляйтер Сергій Аксьонов, до праці стали військовий злочинець Юрій Німченко, який брав участь у війні проти України, та шахіст Сергій Карякін. Як раніше повідомлялося, що до російського гросмейстеру окупанти визначилися ще в червні цього року, а за друге місце йшли сильні суперечки. В перелік охочих ставали такі особистості, як зрадниця та разом з тим очільниця міста Ялта Яніна Павленко та український екс-міністр освіти за служіння Віктора Януковича Дмитро Табачник. Однак окупанти вирішили, що герой-танкіст та шахіст-волонтер мають кращі комплектації для таких посад. Окупанти затримали 19-річного парубка за знеславлення армії РФ. Як повідомляють загарбники, у процесі перевірки соціальних мереж працівники так званого Центру протидії екстремізму Росії виявили, що випускник однієї зі шкіл окупованого Ак'яру писав образливі коментарі в адресу російських військових, тим самим сильно зачепивши псевдогідність окупантів. За їхніми словами, хлопець використовував українську символіку, за що наразі нібито кається. Я, житель города Севастополь, долгое время размещал в мессенджере, а также видеохостинге комментарии, направленные на дискредитацию вооруженных сил Российской Федерации. Содеянным раскаиваюсь, впредь такого не повторить. Матеріали на розгляд передані до окупаційного суду, а на кримця склали адміністративний протокол, який передбачає покарання у вигляді штрафу від 30 до 50 тисяч рублів. Засудженого політбранця Різу Омєрова етапували в колонію Чувашії. Про це Кримській солідарності повідомила його дружина Севіля Омєрова. За її словами, голос чоловіка вона почула вперше за півроку, а телефонував він за допомогою тюремного зв'язку «Зона Телеком». Дружина каже, що в першу чергу Омєров запитував про здоров'я своїх близьких, за що він неабияк турбується, а також сподівається на якнайшвидшу зустріч з громадськістю. Нагадаємо, що кримського татарина засудили до 13 років позбавлення волі за участь в ісламській партії Хізбут Тахрір. Разом з ним ув'язнили Енвєру Омєрова та Айдера Джепарова, однак на інші терміни. Перші 2 роки ув'язнення Різа провів у в'язниці Мінусинську, а наразі бранець буде перебувати в колонії російського міста Цивільськ.